Вітаю, це AI-House Подкаст, де ми спілкуємося про штучний інтелект та нові технології. Сьогодні ми на кінець будемо спілкуватися про MLOps, про весь процес того, що ми робимо з моделями, а не тільки те, як ми їх навчаємо. От, наш гість сьогодні це research lead в компанії SQuAD Богдан Бобель. Богдане, привіт. Привіт-привіт. Перед тим, як ми почнемо наше спілкування, хочу нагадати, що ми повинні підтримувати Збройні Сили всіма можливими методами, тому всі посилання внизу під відео. Добре, розкажи, будь ласка, трошки про себе. Так, про себе. Так, як сказав, мене звати Богдан. Я працюю останні більше шести років в компанії Squad. Починав як звичайний ресерч інженер, потихеньку дійшов до позиції ресерч ліда Є в мене своя команда, і займаємося ми переважно компютер Vision проектами. В принципі, скоб задач у нас досить і досить широкий. Це і класифікації, і Object Detection, і. Іноді генеративні моделі, тобто пейс спектр, який ви можете придумати в віжені, в тій чи іншій мірі ми цим займаємося. До цього я працював у компанії Samsung в нашому київському офісі. Месте всі там працював. Так, так, таке є. В яку компанію не прийдеш, завжди знайдеш когось, хто працював в Samsung і побачиш якісь знайомі обличчя. В принципі, про себе ще що можна додати. Це є, я викладач, я ще е, як, в процесі отримання PhD, е, яке стосується якраз нейронних мереж, і викладаю паралельно в Тараса Шевченка на факультеті комп'ютерних наук і кібернетики. У е, мене там багато різних курсів. Е, це і там переважно це все ML-related штуки, це і машини навчання, і нейронні мережі, машини навчання з підкріпленням. Um. А якщо вам цікаві ще викладачі з КНУ, то ось тут буде посиланнячко на відео з Ярославом Терещенко. Так, так, так. До речі, він мій одногрупник. Так, ми з ним вчилися разом. А як ти прийшов до Емельопса? Бо ми сьогодні зібрались, говорити про MLOPS. і тут от таке питання: ти наче займаєшся ресчечем, займаєшся чимось ml рілейтед як ти кажеш? А звідки тут взявся Емельопс? А це насправді. Випадкова історія, яка часто буває. Насправді, коли я почав працювати, то ну, це десь рік 17-й був так, 17-й рік. І відповідно ця вся тема вона тільки зароджувалася. І, відповідно, багато чого приходилося робити з нуля. Е, ну, давайте так. Е, DevOps – це більш стара концепція, і було відповідно логічно поширити її і на ML. А, тому... Знаєш, в мене друзі, які не емельщики, а просто девелопери, вони до цього часу дивуються слову MLOPS. Вони такі що? <laughs> не знаю, не знаю. Я часто насправді такі штуки зустрічаю, тому що навіть якщо ви не знаєте, що ви займаєтеся мельопсом, ви до цього рано чи пізно прийдете, якщо у вас якийсь ML релейтед проект. Так чи інакше, вам треба робити якийсь моніторинг, вам треба робити той самий CICD, вам треба робити тестування, вам треба якось слідкувати, наскільки гарно перформить ваша модель. Тобто, можливо, ви просто не знаєте, що ви займаєтеся емельопсом. Може, те, що ви не використовуєте якісь спеціалізовані інструменти, а будуєте це з нуля, це не означає, що ви не займаєтеся емельопсом. Тому якось так. Тому не перемикайтеся. Далі буде цікаво, корисно, і ви все одно займаєтеся емельопсом. Отже, давай поговоримо напевно про сам процес емельопсу. Тому що, знаєш. Е так говорять про про DevOps як окрему складову, то в принципі амельокс він теж як окрема складова всього. І е, мені завжди подобається його розбивати, на такі логічні uh -huh. шматки. От, і почнемо, напевно, з самого е, початку, а власне з даних. От, не дивлячись про те, що ми вже говорили про дані ось в цьому епізоді. А зараз ми е, поговоримо про дані трошки з іншої сторони. А, власне кажучи, дані вони, по-перше, для того, щоб сама, сам процес амельопсу пішов, дані мають постійно оновлюватися, додаватися, і взагалі а, з ними має щось відбуватися. Це, звичайно, частково покривається дата інженірингом, але тим не менше, от, а, які на твоїй практиці є кейси, а, як взагалі правильно вибудовувати дайте пейплайни для, для емельопс-процесу. Процеси і такі важливі речі. Ну насправді, які будь-які задачі треба підходити не так. Треба розуміти, хто буде з цими даними працювати, яким, яким чином. Тобто, не технічно дивитися, не тільки технічно дивитися на цю задачу, а ще й і ну, бути продукт-орієнтед. Тому що так, ви там, тата-інженер чи ML ops інженер чи просто софтвер інженер який цим займається, все одно так чи інакше, ви розробляєте якийсь продукт, просто він інтернал, так, і відповідно цим продуктом хтось буде користуватися. І вам, відповідно, треба чітко розуміти, хто ваша клієнтська аудиторія, на кого ви будете, для кого ви будете робити цей продукт. Тобто, всім трошки треба бути, крім того, що емельопсам, власне, ml інженерами і ще й трошки біями. Завжди треба бути, якщо ви працюєте в продуктовій компанії. Того, що е, ну, робити моделі, тренувати їх у вакуумі ну це круто, але ну, це може дозволити собі, мабуть, тільки OpenAI або якісь подібні компанії. Да, от, тренувати щось просто заради технології, заради розвитку технології. А так чи інакше, продуктові компанії вони е, зацікавлені в тому, щоб е, робити продукт, а не просто технологію, яку можна якимось чином. Е, е, Заделіверити користувачам і, відповідно, заробляти на цьому кошти, якісь, і щоб люди користувалися цим продуктом. І тому треба бути таким продукт-орієнтед, навіть якщо ви робите якийсь інтернелл-тузу для своїх там тім-мейтів всередині компанії. Ти знаєш, тим не менше твій колега. Пан Зрічковий недавно сказав мені, що треба бути, що Кагл його не в тому, що 99% з того, що ти робиш, піде в смітник. Ну я б не сказав би, що 99%, але ну, тут треба розуміти теж, все залежить від того, наскільки у вас велика компанія. Це, в принципі, особливість будь-яких таких. Відносно великих продуктових компаній. Так, може, як, як, якщо у тебе не, не така велика компанія, не такий великий продукт, можливо, тоді взагалі не варто заморочуватися, можливо, ноутбуків тоді достатньо. Я б не сказав. Би. Тут не Давайте так. Міряти насправді тут в даному випадку правильно було б не розміром компанії, а капасіті команди. Наскільки вона може собі дозволити займатися сама тим чи іншим процесом налаштування? Плюс до того немало важливий фактор це. Зацікавленість когось в команді цим займатися. Тому що, ну це теж трошки дивно, коли є людина, яка прийшла як ресерчер, яка хоче тренувати моделі, а від неї вимагається по факту освоювати дуже великий новий пласт знань, там, побудові інфраструктури і так далі. і так далі. — А буває, що такого не трапляється? <гум> ну, На моєму досвіді, це було. Є в мене пару прецедентів, де цього не було, все-таки як світ динамічно розвивається, і те, що Знаєш, це помилка вижившого. Це під підтвердження ну, правил. Так, так, є таке. <світ> Тому мені здається, що як тільки втрачається капостять або інтерес команді, то треба, скажімо так, нарощувати вже зусилля в даному випадку. Тобто, або е, наймати додаткову людину, якщо. Е, у вас процес ще роз, розростається. Треба наймати команду людей, які будуть цим займатися. Команда чим крута, от наявність окремої команди, яка цим займається, у вас там велика компанія, да, в, якій, в якій є декілька ml команд, які займаються розвитком свого продукту. І відповідно, ну як у нас по синусоїді все йде, от, навантаження. да, от, Є періоди, коли у нас прям. Треба спеціалістів ще, ще, ще. Нам не вистачає у нас роботи більше, ніж руки, які можуть зробити цю роботу. Але є періоди, коли в принципі людину, яка працює у вас в команді, займається амальопсом, її немає чим завантажити. І в даному випадку, от вихід через таку shared команду, це може бути те, що треба. Ну, Ти знаєш. Я був якось в одній великій прям компанії, де були свої платформи, були свої mm -hmm. команди, які підтримували ці платформи, і в якийсь момент це перетворюється в річ в собі. А, в цих команд з'являється свій KPI, і вони не думають, перестають думати про користувачів і починають думати про те, як виконати свій KPI. KPI в них в основному по security і reliability, як ти можеш mm -hmm. розуміти. І відповідно через якийсь момент, через якийсь проміжок часу, користуватися цією платформою стає просто неможливо. Тут ну, по-різному дуже буває, розумієш, все залежить від того, як побудовані процеси от там самі компанії. У нас такого, ну я б не сказав би, що, що таке буває. Тобто, ми все робимо для когось. І, відповідно, збираємо фідбек і намагаємося зрозуміти, наскільки ну, скажімо так, продукт корисний, як його імпрувати. Звісно, там бувають періоди, коли є ідеї, і ви хочете її якось оформити, щоб презентувати, і тут ви можете, робити, дозволити насправді собі робити, робити це як річ в собі, але рано чи пізно ви все одно дійдете до того, що ви станете перед вибором, або ваш продукт буде корисний, ви будете, і ним будуть користуватися, або це ну, річ, яка нікому не потрібна. Ну, тим не менше, ти знаєш, мені здається, от, е, що момент, коли повинен з'явитися або людина, або команда, е, це момент, коли ми переходимо від якогось POC до якоїсь версії. Так, от. Тобто тут навіть не стільки про те, що цим продуктом хтось буде користуватися, а тут більше саме про те, що був момент, коли ми всі розробляли там першу версію, яку ми демо показуємо з нею, або ще щось. І нам вистачало, в принципі, Не знаю, на ноутбуці щось там швиденько поранити всі сели, типу там загрузити, подивитися. А в якийсь момент, коли воно або починає працювати вже десь, або це вже десь задеплоєно, або ми робимо якісь версіонування. Саме тоді, ну, на мою думку, з'являється якась потреба в, в такому mlops процесі. Це правда, це правда, але ж з іншого боку, ви завжди хочете оптимізувати процеси, розумієте? От В чому взагалі суть там, де в MLOps? Це по факту методологія, яка дозволяє вам оптимізувати процеси, які відбуваються у вас в компанії. Для того щоб деліверити ваш продукт швидше, якісніше, і е, ну, бути більш secured, е, зберігати дані, е, бути більш толерантними до помилки якоїсь, та швидко реагувати. І відповідно е, цілком може бути так, що у вас, ваш продукт ще на рівні POC, але ви вже достатньо достатньо потужна компанія. Ну, там, наприклад, за рахунок отримання інвестицій mm -hmm. великої кількості, mm -hmm. так? Тобто у вас вже великий штат, у вас вже багато даних, і так чи інакше, ви ще нічого не викатили, але вам може довести ну, бути необхідним саме мати от таку от команду. Яка буде за цим слідкувати, тому що ну, це ж як. Ні, ну, Знаєш, це, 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 це класно, коли ти там умовний OpenAI, і в тебе багато грошей. Ну, так, так. А в наших реаліях, мені здається, це трошки, трошки не настільки. Так, так, у нас, мабуть, це не настільки поширено, але я більше так глобально дивлюся на ці речі. Це ми в випуску з Денисом, до речі, посилання посилення Остіна. Ми якраз обговорювали про, про те, як він розказував про хайрінг і каже: такий: ну коли в тебе unlimited бюджет. Це так. по одна історія. Так, так, так. Коли бюджет трошки лімітований, це трошки інше. Ну, тут теж наявність такої команди, в чому ще плюс, що це може бути така мітером, лонгтером економія, насправді, на помилках, які потенційно ви могли б допустити без цієї команди. Тому що ну, всі ми люди всі помиляємося, і ніхто нічого, немає жодного інженера, який знає все. Да? Ми насправді і команди так будуємо. Ну, це я так вважаю, що ми будуємо команди, щоб, скажімо так, перекрити наше незнання в якійсь області, так? щоб підсилити один одного. І, ну, не знаю, свій час, там декілька сотень років тому назад, розділення труда зробило технічну революцію. То чому тут таке не робити? Тим більше, що ML сам по собі дуже швидко розвивається, і відповідно все, що навколо ML, теж швидко розвивається. Він такий як драйвер. Так, а розкажи про якісь uh, ці, встановлені методологіями Лопсу. Тобто, от якщо ми беремо ОПС-частину, тобто в DevOps, там же ж є оці всі uh, 12 uh, principles, там і, і так далі. Uh. Скажем так, як по методології? Я б сказав би, що я стараюся бути взагалі досить адаптивним і гнучким і не під методології заточуватися а під проект. Ні, ну все одно ж є якийсь безпрексіс. Безпректіса слогуйте все, що ви робите. Тобто сервіс без логіна це дуже поганий сервіс, це дуже сильно спрощує життя. Якщо у вас є сервіс, який ви експлуатуєте, і він там достатньо складний, або там якийсь хайлот, у вас може бути так? У вас немає логінгу, і виникає десь якась проблема, віддебажити це все, але ви не зможете. По крайній мірі, ви так зможете запобігти майбутнім якимось помилкам, або, по крайній мірі, знайти те от, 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 тонке місце, де воно все ламається, і відповідно, хто може це пофіксити. Тут ти злогами інколи не віддебаш. Не з злогами? Ну, знаєш, бувають такі моменти, коли інколи логування буває недостатнє, воно недостатньо детальне і починаються. Так, логи, може, тобі не завжди допомагають, але їх відсутність тобі. Точно не, Точно не допомагає. Да, да, того. Це перше. По-друге, це збереження артефактів. В вашому пайплані. Це прям must-have. Тобто ви маєте продумувати, як ви зберігаєте артефакти. Тут є величезна кількість інструментів, які можна використати, і вже готові. Ви можете придумати свою якусь систему для того, щоб це все трекати, для того, щоб це все зберігати. Тут а які, які зазвичай як ти вважаєш, крім самої моделі, які варто зберігати ще артефакти? Моделі, конфіги, параметри тренування, особливо ті, які впливають на рандом при тренуванні, для mm -hmm. того, щоб забезпечити репродюсабіліті? Якщо у вас навколо вашої моделі ще є якась бізнес-логіка, я думаю, ну з свого досвіду знаю, що це дуже добре робити навколо цього, як огортати це як якийсь пакет. Який можна теж якось зберегти. Тобто, ну, те, що я по своєму досвіді раніше бачу, от, багато от саме ресерчерів, їхня робота закінчувалася, починалася на моделі, закінчувалася моделів і там якимись графіками. Але ну, треба старатися робити не моделі, а робити пайплайни або компоненти пайплайнів, які вже стендалон, які можна перевикористовувати. Тому мені здається, це дуже добре, саме от таким чином. Теж робити там, де це потрібно, або це, скажімо, nice to have і є на цей час. от Саме пакувати е, логіку, усю бізнес навколо моделі в один якийсь артефакт, там пакет, докер, неважливо. Це можна буде потім перевикористати е, Дуже часто, там для якихось інших взагалі задач, не тільки related, ніколи не знаєш, де там твоя моделька може зайти. Мені взагалі дуже подобається слово артефакт, воно звучить, наче ми, знаєш, чимось займаємося пов'язаним стеками якимись, як Індіана Джонс типу так. Так, є таке, є таке. Але зберігати треба важливо зберігати перформанс-метрики і трекати, на яких даних ви це все тренували. Обов'язково. Особливо, коли у вас даних дуже багато, і у вас є купа різних датасетів. Тобто, в ідеалі ви маєте отримати щось, що дозволяє вам. Взяти цю модель, зрозуміти, на чому вона тренувалася, як вона тренувалася, зробити тестовий інференс, якийсь, наприклад, для того, щоб зрозуміти: от в мене є якась модель, яку я там не знаю там, три роки тому назад натренував. І я хочу попробувати її застосувати до нового якогось проекту для того, щоб зрозуміти, що, чи можу я її використати на ньому, чи ні, і можливо не тратити час там, на розробку чогось нового. І це така штука важлива. Єдине, що що тут варто не забувати, все-таки, питання репродюсабіліті, воно таке дуже тонке. У вас, в принципі, має бути система контролю даних, контролю доступу даних. І саме головне, що ну, якщо ви використовуєте там юзердейта. У вас має бути, по-перше, система, яка дозволяє вам отримувати дозвіл на використання цих даних. Тобто, це має бути чітко проговорено і щоб не було ніяких в даному випадку проблем. І саме головне, ви маєте давати юзеру право. Регулювати доступ до ваших даних і можливість, відповідно. Тобто, забороняти йому, використовувати дані, дозволяти це, використовувати це, це дані. Так, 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 так. Це ж свіжа історія. Про, це, про те, щоб всі їх дані. Ну так, так, так. Але це ця це. історія вона може піти масштабніше, наприклад. Ми не знаємо насправді, які ще дані використовували, і це там, не знаю, багатомільйонів позови. Це зробити легко, просто. Тримаючи це в голові, що в нас, коли ви вже доростаєте не до якогось серйозного продукту, е, який таргетиться на широкий ринок, ну це must have просто. Must have, must have думати про секюріті ваших даних, про доступи і для того, щоб це все було, ну, скажімо так, так як годиться. Окей, давай спробуємо а, взагалі пройти по всьому процесу Емельос. Uh -huh. Тобто, от прийшли у нас дані, так? Uh -huh. а, взагалі вони попадають, от те, про що багато хто з тих, хто не Емель люди, вони дуже дивуються, от, з, з того, що я з ними спілкувався. Дуже дивуються з того, що дані теж версіонуються. Так, так, О, так, так. так. Розкажи, будь ласка, якісь best practices, якісь системи, які використовуються для такого версіонування. Ну, На що це треба? Тут дивися, тут ну, є open -source всякі рішення, які можна використовувати. Є е від вендорів, там різні staжмейкери і так далі. Вони, ну, вони більше дозволяють ну, збирати. Це вже глобальна система. Да, це глобальна Воно, система. Знає, що, повністю покриває весь pipeline. Так, я згоден, згоден, але ну, от. Часто доводиться робити свої системи. Чого? Бо ну, у вас є якісь е, фактори, які не покриваються доступними в, опенсорс, в опенсорсі система, наприклад, менеджмент пам'яті. У вас можуть бути ну, просто гігантські датасети угу. е, і не менш гігантські анотації. Угу. І, відповідно, вам треба тут оптимізовувати, не будь-яка там опенсорсна система може це. Е, е, Дозволити зробити там ефективно. Доводилося писати і свої кастомні якісь штуки, саме для збереження даних. В принципі, це не так складно зробити, використовуючи там будь-якого клауд провайдера, він тобі основні компоненти так чи інакше дає. Ну, типу, умовно, на тому ж s 3 здається, є версіонування даних. Так, Того так, там воно так, та, там воно, ну, Ви можете це включити, і у вас буде версіонування даних, і ви можете це все зберігати і користуватися цим. Тобто, вже ви там покриєте великий скуп задач, які може тут виникнути. Просто знаєш, є такі системи, як -от DVC, наприклад. Угу. Це досить популярна така штука, так, вона так, так. схожа на гіт LFS, умовний. Так, так. так. От. Але от, що мені в ньому дуже не подобається, принципово, це те, що для того, щоб ним користуватися, тобі його треба повністю викачати. І з одного боку, ну, типу, класно, тоді, знаєш, ну, якщо розкласти все типу, по окремим репозиторіям, то воно mm -hmm. якби і починає працювати, але з іншого боку. Ну, типу, камон, тобі треба скачати повністю все для того, щоб зробити якісь. Знаєш, от воно вроді як на основі гіта зроблено, а такий душок ніби, ну, з'являється. <плес> маємо, що маємо. Це правда, це правда. Але ну, в будь-якому випадку, знову ж таки, все залежить від того, в якій компанії ви працюєте, які у вас дата полісі, дата Security полісі. Насправді, ну, часто це питання, скажімо так, воно крутиться постійно, особливо останні пару років, да, от, люди. Відчули цінність своїх даних. Можливо, не зрозуміло до кінця, в чому цінність їхніх даних, але те, що в їхніх даних цінність є, вони точно вже десь розуміють. Так, раніше про це тільки говорили, а тепер з такого РФО каже, що все. Так, всі говорили, а до цього взагалі всім було все одно. Але цей процес насправді дуже швидко розвивається. І відповідно, ну, от коли ми говоримо, там, не знаю, про якісь опенсорс рішення, і у вас якась велика компанія, або там, ну, скажімо, у вас є продукт уже, і вам треба думати про security. Open source тут може не завжди бути ок. Бо ну ви ніколи не можете бути впевнені на 100%, що там немає чогось такого, хтось щось закмітив і десь там щось не знаю, дропає на якийсь віддалений сервер. Да, або ловить ваш якийсь трафік. Ну, ну тут уже питання більше до якраз оперичні частини, щоб це б, правда. Е якби це все має бути, якщо ми говоримо про security, це має жити у своїй підмережі і не мати доступу до е ніяких е сторонніх сервісів. Так, але ж давайте не забувати, що. Е Скажем так, це все мають робити люди, і відповідно у вас може бути етап, коли цього ще не зроблено, або ви хочете зробити якийсь там open доступ. Ну, що про що ми говоримо? Є, давайте є, є, так. Є, є. Люди помиляються, і остання історія, от, не знаю, як приклад, цей витік про ракети Таурус. Да, от військові говорили по незахищеній системі. Вже з досвідом, і це сталося. Це суджусь. Та я не думаю, там вже люди із серйозними званнями, тому я думаю, що їх про це мали б консультувати. Але ну, людську помилку ти ніколи не виключиш. Вони, і відповідь... вони пройшли цей медатері-тренінг, знаєш, там проплатили ага. оці... правильні питання типу. Так, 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 так. Тобто, часто, от, коли ви починаєте рости, от security даних він. Він, він, як Слухай, з одного боку, так, а з іншого боку, до якого моменту це взагалі має сенс. Тобто ти ж не будеш писати свій кубернет тільки з-за того, що кубернець опенсорсний і якби невідомо, що там. Це правда, але цей продукт він набагато старіший відносно, так, і пройшов вже набагато більший шлях і набагато більше чеків від ком'юніті. І інші інші я, я якраз спеціально згадав Кубернець, тому що uh -huh. на, на, на його основі є ж така чудова система для амельопсу, яка називається Є, yeah, yeah. От, Ну, і власне, я знаю досить багато компаній, які їх використовують. Так, це правда. Тобто, Куплов він дуже зручний в даному випадку, але з іншого боку, є інші інструменти, наприклад, SageMaker. Так і він, ну, від вендора від Amazon. І відповідно, ну, скажімо так, він має бути більш секюрним. По крайній мірі, ти сходу знаєш, якщо будуть проблеми, до кого звертатися. З цієї точки зору і зовсім інша історія, коли в тебе є open source solution, де ще треба зрозуміти, а хто якийсь патч зробив туди. Да, І попробуй ще знайти ту людину, бо там є якийсь аккаунт на Гітхабі, і вичисли цю людину. Окей, це, це валідний пойнт насправді. Е, я якось піднімав Купфлоу, до речі, на м на, на 1 і він, коротше, півдня піднімав, він падав через те, що деякі з його цих компонентів, ну там же ж штук 20 різних контейнерів, які треба підняти. І деякі з них просто не були збільшені під, під ГМ1. Ну так, так, так. Ні, крутий інструмент. Потім, потім я зайшов, значить, порився по форумах, знайшов solution від якогось якогось користувача. А він такий там, ну. Умовно, там, три місяці назад написав, що типу не такі-то проблеми. Я тут збілдив, ось подивіться, ось, типу, ось код, ось я поміняв, ось вам меш реквест, ось все. Його всі проігнорили. В результаті, в результаті єдине рішення, яке було підняти локально, щоб покласти те, що мені треба було, це просто взяти його вже образи, які на Docker Hub залив uh -huh. і з нього підняти. Отут security вже ніякого, тут я згоден. Так, і в мене теж подібна є цікава історія, коли я навіть трошечки прийшлося. Вчити китайську, бо мені прийшлося лазити по китайських форумах. Це було пов'язано з докером і Пайтерчом. Мені треба, було, я вже не пам'ятаю точно деталі, але мені треба було погратися і Shared Memory для якоїсь фреймворки, і запакувати це все в докер. І там було таке питання, яке не гуглиться взагалі ні на яких сайтах, англомовних. Єдине, де це було, це китайський сайт. І я сидів з Google Translate і перекладав. А я на китайському сайті, знайшов? Я не знаю. Я просто перебирав все. А, ні, не так. Там був е, е, в докері преперець якийсь, і відповідно він рішенгломовний, і я угу. просто по прапорцю побачив, а, там є цей прапорець, але там китайські єроглифи треба перебирати. І береш, відкриваєш силочку, і акуратненько акуратненько починаєш це все перекладати. І десь там по яких словах, ага, ось воно як робиться. Ти кажеш про сейджмейкер. У мене був, чесно кажучи, Жахливий досвід сейджмейкера. Це а, був момент, коли, знаєш, це вони ще сервіс них тільки розвивався, і вони кожен день міняли там якісь там, та кнопочка кудись переїде, то там вони обновлять щось то ще щось. І в результаті ти приходиш в сейчмейкера, угу. дивишся, значить, документацію. Робиш так, як написано в документації. Нічого не працює. Все, все падає, все Ну, ти просто береш навіть, знаєш. Думаєш окей, візьму їхній екзампл. Береш їхній екзампл просто пробуєш. Він теж не працює. Очевидно. Ти такий, типу, окей. Ідеш уже в самолібу, в СДК, шукаєш, де там інтерфейси? Дивишся, що вони переписали така. Ти його починаєш <laughs> переписувати цей код. От. Зараз то воно вже краще стало, але в якийсь момент це був просто тотал nightmare, Знаєш? Ну, Це класична історія, насправді. Коли особливо щось там нове з'являється, і воно ще тільки розвивається, так що тут, скажімо так. Е... Ну, В цьому плані мені, наприклад, Data значно більше імпонують, ніж SageMaker. Вони, по-перше, скробки. Працюють з парком, uh -huh. тобто, в нас можна все дуже приємно розподілено зробити. По-друге, туди Емельфу, uh -huh. зразу включений, от, а не своя система. Ну, Тобто, так, я теж люблю CloudWatch амазоновський, він дуже класний, зручний, і так далі. Але MLflow — це просто one лав. Ну, типу, все дуже класно, все трекається і так далі. Все все так, це так. — От. І... Uh, ну, Мені ще подобається, що ці ноутбуки, детабріксовські, uh -huh. вони зберігаються трошки іншому форматі, ніж просто Python-ноутбуки. А власне, там код, який розділений просто цими uh, такими, ну, полосочками. Uh -huh. І потім, коли їх просто в репозиторії дивишся, тобі зразу стає зрозуміло, а не uh -huh. ця тут простиня ну, так, коду. Так. Ну, душою я, скажімо так, дайте мені час, я буду писати кастомний тул якийсь. Для таких хей-левел задач насправді, тому що часто доводиться саме працювати із якимись, ну, не зовсім стандартними штуками. Ну, це правда. Це правда. не зовсім стандартними штуками. І відповідно придумувати якісь свої підходи. І не завжди тут підходить ні від вендора щось, ні опенсорс. Хоча опенсорс місцями може спростити задачу, надавши тобі якісь базові блоки, з яких можна це будувати. В цьому випадку, ну, скажімо так, є переваги і в open source, і від вендора. Від вендора, в першу чергу, це security. Стосовно зручності того чи іншого інструменту, ну, давай так. йому просто треба більше часу для того, щоб дозріти. Да, тобто, коли це є опенсорсний продукт, в тебе є тут перевага, і, і він розробляється. Да, там великим ком'юніті, які приходять уже із певними болями, проблемами, які вони хочуть би проектувати на цей продукт, щоб він вирішував їм це все діло, коли ж це пише вендор, він свого розуміння якось це все робить. Да, там менше ресурсів в плані людських людина годин. Їм треба просто більше часу, щоб це От, зробити. людина годин до речі, не факт. Ну, Менше самих людей, а от е, людина годин може бути і більше. Там ж таки тут... люди на фултаймі сидять, пишуть його. Але ну, в open source за рахунок масштабу. Тобто, да, в залежності да. від фреймворка, да, те, там можуть бути сотні, тисяч контриб'ютерів. Тобто, тут є це завжди, як і в усьому питання трейд між тим і тим. Тобто, якщо тобі треба security і там якийсь, не знаю, більш такий strong client support, Яке, якесь відчуття відповідальності, відчуття, що є люди, які це розробляють, з ними можна конкретно вийти на контакт, і вони це пофіксять, то тут, мені здається, виграє вендор. В кінці кінців він теж заделіверить ну, якісний продукт. Просто в нього це може зайняти трохи більше часу. По різних причинах. це і Можливо, менше там, рук, можливо, рук достатньо, але більше бюрократії, наприклад. бо ну, Decision-making, скажімо так, ну очевидно, що в компанії він дещо довший будь який насправді, ніж в open-source, коли о, клас, я зараз побачив якусь багу і пофікшу і зроблю pull-request. Але ну, інше ну, питання, потім... що його треба проту... пропушити, щоб його все-таки прийняли і пофіксити кучу хейтерських коментарів. Да, потім але... такі, типу, This is beta бета і такі вже 4 роки. Ну так, так, так. Пайтор, <laughs> uh, скільки там був у Беті? Декілька років, да, мабуть. Декілька років був. до першої версії. Ну, але знову тут бачиш, тут така комбінація потужної ком'юніті і все-таки мейнтейнера в вигляді мети. Так, та та-та. Ну, класно, коли в якийсь open-source продукт підключається якась компанія, так, от, в принципі, от коли є продукт, за яким стоїть якась компанія або компанії, то мені кажеться, що цей продукт сейф, і там можна не думати про такі штуки, як security, якісь там даталіки і так далі. Все-таки компанії, якщо вони контриб'ютять, скоріш за все, вони теж використовують. У них є це в цьому цікавість. Багато компаній самі ж випускаються все добре в source, ті ж самі Pytorch, TensorFlow, це геніальне рішення. Посадити на свою технологію там, цілий світ, і потім можна це все добро використовувати в своїх проектах. Тобто такий універсальний протокол шейінгу ідей, уже які реалізовуються в вигляді якихось як в металі, в металі вигляді якоїсь модельки. Mm -hmm. І що можна розвивати. Тобто, в даному випадку мені здається, що це сейф. Коли це прямо open source, open source, де є просто велика ком'юніті, яка це саппортить, тут вже є ризики, і з цим треба бути акуратним, коли ви використовуєте ці бібліотеки для продакшена. Ну, я, я з тобою абсолютно згоден, що є певні security консерви, але знову ж таки має бути якийсь трейдов. Так, це правда, але Тому, що ти не можеш все писати з нуля. Це правда, це правда, це правда. Звісно, ти використовуєш якісь бібліотеки, але, ну, скажімо так, у вас має бути хтось, хто це перевірить на security. У вас може, Це теж процес, насправді, не мелівський, але Девопсівський. security процес, який перевіряє на. Те, наскільки ваша бібліотека сек'юрна, яку ви хочете використовувати. Звісно, що ну, ніхто там в жодній компанії не пише все з нуля, але ну, тут треба окремий процес і окремі люди, які цим будуть займатися і будуть це валідувати. Тому що якісь такі проблеми, вони, ну, особливо, коли у вас знову ж таки, ви працюєте для мільйонів користувачів, вони можуть е, вилитися в великі проблеми. Це, по-перше, е, вилитися в те, що ми десь комусь зашкодимо. Да? І мільйонні збитки, тому ну, це важлива історія. Треба її завжди теж тримати в голові. Не факт, що вам це постійно треба тримати в голові, як, там, не знаю, команді розробки, але ну, про це треба іноді думати, коли ви Звичайно. на якомусь етапі проєкту. Друзі, якщо вам подобається. Наші відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Давай поговоримо про CICD. Давай. Мені здається, це важлива штука, і багато людей не уявляють, що можна робити. Не то, що не уявляють, а якось не звикли робити CICD для моделей. Всім рекомендую. Прям must have. Дуже сильно спрощує життя. Ну, насправді тут як? Якщо відноситися до, там, не знаю, вашої модельки як до звичайного ну, софта, в кавичках, так да, скажімо, то, в принципі, у вас ну, та сама історія, вам треба просто взяти вашу модель і протестити, що вона на якихось даних працює відносно коректно. Появляється просто дельта, да, що перформанс вашої моделі він в якихось межах. І візьміть маленький датасет, побудуйте пайплайн. В якому на якомусь стежі у вас буде там проганятися модель і мірятися її якість, наприклад. Це а, одна що має бути, слухай, а що має бути в хорошому якраз ICD, пайлайні для моделі? Чи має бути. Ну, тобто, дивись, окей, має бути тренування, так? Очевидно, ми хочемо її перетреновувати. Має бути трекінг всіх параметрів. Це ми з тобою вже так, вияснили. Так. Має бути збереження артефакту. Ну, так, да, якийсь О, білд, зображення. А чи мають бути тести. Мають. Рекомендую дуже з свого досвіду. Тобто тести, вони вам насправді дуже сильно можуть спрощувати життя, особливо коли ваш пайплайн це комбінація різних моделей. І ви завжди зможете зрозуміти, де у вас щось пішло не так. Тут CICD можна використовувати по-різному і як будувати свій пайплайн. Тобто, коли ви тестуєте одну і ту саму модель на різних даних, наприклад, у вас там, наприклад, відбувається якийсь, ну, називаємо це Data Drift. Тобто розуміти, як у вас, в залежності від того, як у вас міняються дані, у вас міняється якість роботи вашої моделі. Ну, відповідно, розподіл даних міняється. І, ну, так, по так, суті, так, так. робота моделі це теж. Це Такий use case, він не завжди є, але це от те місце, де можна це якось от трекати Трекати регресію. На тому, як у вас, на, на нових даних, як у вас міняється якісь моделі. Ви можете трекати те, як у вас міняється. Якість всієї вашої системи, в залежності від того, яку ви модель підставляєте. ж теж моделі перетреновуються. Да? У вас з'являється нова якась модель, і ви можете просто на якихось даних це все тих самих даних, Apple to Apple зробити. Е -чек, Мін, що очевидно, що нам треба, очевидно, що нам треба порівнювати попередню версію моделі з наступною. Так, версією так, так, так. Але от просто тут розумієш, з одного боку можна там умовно генерувати новий набір даних. Mm -hmm. Кожен раз, та, і дивитися на метрики. А можна фактично брати нові дані, які до нас надійшли в якості валідаційного сету? Mm -hmm. Я просто б це відніс би не. Насправді, я б сказав би так, що це не питання CICD, а питання моніторингу вже там, пост-ланч моніторингу. Це може бути більш корисно. Бо Ну, саме там містити оцю інформацію, насправді, mm -hmm. от, моніторити цей Data Drift, але так чи інакше, ви можете це якось для вирішення якихось задач, і в ICD е, теж інтегровувати, коли ви хочете перед релізом зробити там деплой. деploй, е, коли ви розумієте, що у вас ситуація помінялася, у вас там вже якийсь новий розподіл даних, і ви хочете просто перевірити, що ця моделька. Буде працювати нормально із цим розподілом даних. Це ж може бути рутина задача, яка запускається там, з якоюсь періодичністю, там, не знаю, раз в тиждень, раз в день, раз в місяць, і просто робить якісь такі дрібні евалюєйшни, які дозволяють вам отримати додаткову інформацію. Тобто, це тут... ну, тобто, ти маєш на увазі якраз міряти деградацію моделі, по мір... мірі проходження часу. Так, це насправді важлива історія в деяких ситуаціях може бути. От саме мати такі от перевірки. бо, Ну, давайте так. Часто ви тренуєте модель, ви там витрачаєте на неї час, і у вас вже є готовий продукт, і ви б хотіли перейти до чогось нового, а от цей продукт залишити на саппорт. Відповідно, вам було б дуже добре якось дивитися, що у вас все там добре. Або у вас там, не знаю, автоматизований процесор трейна, наприклад, у вас не знаю там continuous training ви реалізували, і ви там з якоюсь періодичністю ретрейнете модельку, це десь складується, і потім uh -huh. ваш сервіс періодично смикає нову модельку. І перед тим як вона задеплоїться, вам треба подивитися, що у вас раптом нічого не поламалося. Uh, завжди треба третин. Ну, <laughs> що... Якщо ви робите це ручками, ви ніколи. Буде... Рано чи пізно настане той момент, коли це не буде зроблено. 100% uh, це буде п'ятниця ввечері. Точно з важливої Фічі. <laughs> Тому я ніколи не реліжу в п'ятницю. Ніколи. Це правило. Окей. Okay, а які, які, до речі, ти тут зарекомендуєш для моніторингу? Uh, для моніторингу. Ну, давайте так, із свого досвіду, і з того, того, з чим я займався, ми завжди писали е, свої тулзи. Тут е, я чого так скажу, бо в нас були, скажімо так, підвищені вимоги до моніторингу. І стандартні тулзи, вони нам не дозволяли це все робити. Е, причому робити це все ефективно? Е, тому що нам там, умовно кажучи, там не знаю, потрібно. На великому масиві даних щось. Ну, це не прямо там, гігантські масиви, але відносно там, значні масиви даних і е, стандарт, відповідно, є підвищені вимоги до менеджменту ресурсів і оптимізації цього всього процесу. Е, ну і плюс до того, метрики, як ми хочемо міряти, що ми хочемо міряти. Це ж не тільки якість моделі, а ще там, якісь кости і так, далі, і так далі. Взяти той самий MLflow, там ж можна трекати будь-що, в принципі. Ну, це якщо у вас є MLflow. Да. Вот. Тобто взяти це все можна, тобто такі хай-левельні різні фреймворки, вони дозволяють це робити, але знову ж таки, е... Не, ну, ти обмежений якщо ви їх тим, використовуєте. Можна туди законтриб'ютити, якщо це open source, можна допілити це все добро, можна Часто там фреймворки дозволяють вам це робити, ну, скажімо так, з коробки, да, там писати свої метрики і так далі. Але це, якщо ви використовуєте такі інструменти, якщо ні, то. Або у вас лімітована можливість цього використання по якихось причинах, там не знаю, не задовольняють існуючі інструменти по якихось критеріях, або ви можете написати більш. В якомусь розумінні оптимальний інструмент під себе. Всі сучасні інструменти в тій чи іншій мірі це дозволяють робити. Да? От, особливо, скажімо так, які прям пайплайни дозволяють вам всесторонньо відбудувати і моніторити там, той самий, як можна там використовувати, можна використовувати там сейджмейкери, Sage, медфлов і так далі. Да-да-да-да-да-да-да. Sure. Тобто тут мені вже здається, що воно дійшло до тієї е, ситуації, коли є вибір, і вже насправді можна і перебирати. Да, що більше подобається, да, да, що да, зручніше. Це, це пару років назад було, знаєш, такі, типу, ну. No, <laughs> хоч щось. Так, так, так. А як, до речі, а щодо пробі. використання якихось э, стандартних э, DevOps-тузів, типу там графани тої самої, або без ще без проблем. Якихось? без проблем. Так чи інакше, вам завжди треба моніторити стандартні параметри. Тобто Емельопс ML, э, ML він не. Не те, щоб він відрізняється, він розширює стандартний DevOps. Він тобто, ну, Я б сказав, що він трохи відрізняється, але все таки, знаєш, це. Це дискусійне питання насправді. А, типу там заситапити куби і, і, і бути reliability інженером з точки зору всієї системи, це трошки інше, ніж. Я бути. розумію, але часто для ML-проєктів ти робиш те саме, плюс ще щось. Плюс ще щось. Тобто, ну, в тебе, наприклад, тут навіть логічно, от, да, Devops у тебе намагається оптимізувати там, процеси взаємодії між девелопмент командами, і software engineering в цілому, да, от, який, який бере от, компоненти, які роблять девелопмент команди, і з'єднує між собою якусь цілісну систему. Да. Коли ми говоримо про ml якісь проекти, то у нас е, тут з'являються дані. Якщо один актор і з'являються ресерчери, якщо один актор, тобто замість двох, у вас у нас чотири і а стараш не не дівається. Вам що як, як треба було ту ці процеси робити, так і треба. Просто у вас з'являються ще Компоненти, які в якійсь мірі специфічні, їх специфічно моніториш і деплоїш. Ну так. Але... Тобто той самий там, дата верженінг, ті ж самі там додаткові артефакти, які зберігаються. Угу. Знову ж таки, пейплайни, CICD вони стають значно тяжкі тяжчими, ніж, так. ніж ну, звичайні. Трей-довф трейдов. до трейдефа. Крім того, що є така класна штука. А, ніколи особливо не, не доходять до неї руки, але. А, те, що називається фічер реджестрі. Там, де у нас зберігаються агрегати з даних. От, і для того, щоб ну, не тратити час їх знову рахувати, умовно, ми зберігаємо вже якісь фічі. Угу. Там саме популярні, здається, це фіст від е, да, да. І, ну, знаєш, Завжди на нього дивишся і думаєш, от ну, прикольно було б попробувати. І в мене от ні разу не виходило, випробувати. Да, так, є класна штука, ще Фаїз від Фейсбука, коли ви ембедінги зберігаєте. Так. Да. Да, — Це прям класна штука. Часто буває, особливо, якщо у вас там не знаю, там якісь задачі кластеризації, ви вирішуєте, чи там пошуку схожих об'єктів якихось у ваших датасетах. Тобто, ну, open source класна штука, класно працює. Фаїз, до речі, останнім часом він вийшов на, на інший рівень, мені здається, з розвитком LLM. Всі почали робити rag application, і в результаті почали там цей фейс, і оця друга база якась була. Хрона, здається, вона називалась, чи якось так. Я, я чогось, ну я вже давно користувався фейсом, і так, так uh -huh. мені продовжив користуватися. От. Але мені здається, його популярність там значно зросла за останній рік в цьому плані. Ну якраз. так, так, так. Я думаю, що десь так воно і є насправді теж. Так, да, як я сказав, це, мені, ну, це з моєї точки зору, з моєї суб'єктивної точки зору, що він. От той c який який в DevOps процесах стандартних, да, от він і на MLOps переноситься просто екстендиться. Да, нам треба, там, є деякі компоненти, які в нас з'являються, наприклад. Там, Моделька наша Емеллівська, да, ми не можемо її там, поміряти там, з якоюсь там суперточно, але ми можемо ввести якусь дельту, яка буде нам казати, що ага, якщо ми вийшли за цю дельту, значить щось пішло не так. Тобто якесь вікно достовірності мати, е, що в нас все добре, бо в нас так чи інакше будуть мінятися наші датасети, на яких ми волеїтимо з часом, навіть якщо він стабільний, але там, ну не знаю. Юзер зразу дав доступ до цих даних, потім забрав його, і ви вже не можете використовувати. Mm. І відповідно у вас чисілки будуть мінятися, але так чи інакше, з якоїсь точності можна це міряти. От, власне, я того й кажу, що можливо є сенс, коли ми говоримо про якісь дата тестування, можливо, є сенс генерити якийсь синтетичний датасет. Якраз, це, вихід. це може якраз бути для того, щоб вихідний. робити evaluation моделі під час білда. Це може бути ну, навіть не скільки вихідом, виходом, скільки доповненням додатком додаткового. Тут, тут, тут з'являються знову куча питань. Uh -huh. Тому що, якщо ми говорили от раніше про дата Drift, тобто зміну розподілу саме в, uh -huh. в даних, то наш синтетичний датасет, який ми готуємо. Він або залишається на старому розподілі, або його кожен раз треба перегенеровувати, uh -huh. враховуючи новий розподіл. І відповідно це ну або додатковий степ фей пайплайні, і по-друге, це не, не завжди дуже просто, власне, згенерувати датасет, який, їй, типу, буде підходити під це діло. Це правда, це правда, але дата ну, дріб це прямо окрема історія, дуже цікава. Це певний час було е, областю моїх ресерч-інтересів Насправді дуже цікава тема. І може бути дуже корисна якраз всяких ML Ops, особливо на етапі моніторингу нашої моделі в продакшені. Ну, там стандартний приклад, не знаю, у вас модель, яка тренувалася на відео, які там зняті літом, або на картинках. Да? У вас прийшла зима, наскільки добре перформить моделька, наскільки все погано. ну і Тут же ж ключова історія. Отримати інформацію про те, що може щось піти не так, максимально швидко до того, як все стане. Максимально заздалегідь, як все стане погано. От в чому історія. І от такі от підходи, вони зараз досліджуються. Я бачу декілька класних солюшенів. Хочу там для своїх проєктів попробувати взагалі. як Раскіш, детальніше. Ну, Одна із таких моделів, ну, їй вже декілька років, там система Odin вона здається, називається. Тобто там пейпер можна. Подивитися на архів, він вже декілька років, як вийшов, але там класна історія, де вони по факту мають пул модельок, mm -hmm. дрібних модельок, які спеціалізовані під якийсь мікродомен. Ну, наприклад, у вас є е, е, літні відео, там ще картинки, чи будь-що там знову розподілу даних, да? і у вас є моделька, яка на цьому натренована. Телеграма з влітку. Так, від... так, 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 можна так. Е, відповідно, у вас є ця модель, базова, якась і, вона працює у вас в продакшені. Потім у вас є певні критерії, там зазвичай вона через кластеризацію працює. Е, коли у вас приходять точки даних, які ваша модель, е, е, ну, скажімо так, буде класифікувати, там чи робити якийсь інший емель, е, якщо вони відрізняються від е, тих точок даних, які були до цього, на яких вона тренувалася, наприклад. То ми починаємо створювати новий кластер даних там накопичувати ці дані, як тільки в нас з'явиться мінімально необхідна кількість даних. Ми тренуємо точно таку саму архітектуру, наприклад. Зазвичай ці модельки вони дуже маленькі, угу. і додаємо її в базу. І таким чином у нас буде накопичуватися пул дрібніших модельок, і ви можете постійно. Коли у вас відбувається дата дрифт, він часто буває циклічним. Тобто, у вас там, сьогодні там, один розподіл даних, завтра інший розподіл даних, а потім ви повернулися до першого. І ви можете от прям або тренувати нову модельку, або брати із пула вже доступних, та, яка найкраще підходить. О, там тільки... базова ідея достатньо проста це не самий новий solution, йому декілька років, але от не знаю, я хочу його попробувати, як на мене це дуже класна історія, може бути. Скоріше за все, його треба буде розвивати, допілювати, адаптувати під свою задачу. Писати не факт, свої тули? Ну, все, крім пайтерча. Але, да, сервіс, от, ну, я не знаю, це можна використати вже існуючі якісь історії, там якийсь сервінг. То, в цьому плані, до речі, я дуже люблю Jenkins. Багато хто його не любить, і я розумію, чому. От. Але от з усіх цих тулів, там, десь ICD пайплайни, mm -hmm. я прям люблю Дженкінс. Я фанат. Він, от. От. він прям хороший. хорош. Туди закидаєш Фін... будь-які пайплайни, вони собі раняться. Це General Tool, який дозволяє взагалі тобі автоматизувати будь-яку рутину. І в принципі, він досить простий. Освоєні. Я своїм студентам його за півгодини можу розказати, і вони вже можуть щось робити на ньому дуже просте. Звісно, там треба розібратися синтаксис, і Дженкінс це ж не все далеко. Тобі треба там багато чого навколо Дженкіса вивчити, щоб ну, на ну, повну так, катушку да. його вивчити, да. використовувати. Але ну, да, є інші інструменти. от. — Але слухай, ну оця система, взагалі, яку ти тільки що розказав mm -hmm. про Одіна, вона дуже схожа на ідею з мультигентністю свого роду. Де в тебе якраз оці модельки вони виступають в ролі таких мікроагентів, які відповідають за конкретно свій домен. Так, так, так. можна от, Воно насправді, мабуть, і з того і росте. От... Ідея сама от цього діна просто вона більш систематизована. Ну, скажімо так, це не якась просто ідея там загальному, що от нас там розподіл міняється, ми їх якось оці дріфти визначаємо. І потім якось модельки нові теж отримуємо. Тут вже воно більш так формально описано. Та? Mm -hmm. Тобто є система, може, вона не ідеальна, але це вже щось, що можна пробувати. І якась методологія, є. є, якісь підходи, алгоритми і методи, які можна використовувати, щоб вирішувати оцю задачу. Цікава ідея, достатньо проста, насправді, в реалізації, і може приносити багато користі. Ну, це дуже цікава така ідея. До речі, добре поєднується з Фаїсом. Для того, щоб накопичувати твої датапойнти. Uh -huh. Особливо, коли в тебе якісь, ну там, не знаю, не важкі нейронки, а щось із класичної емелі, якісь там, не знаю, регресори, лінійні і так далі. Або там логістична регресія. Mm -hmm. Коли якісь. ти можеш да, от, накопичувати і там. Ну, ладно, це і для нейронок теж підходить. Тобі просто треба зберігати в, компа в компактному вигляді оці датапойнти, нові точки даних. Тобто, якщо в тебе іміджі, тобі навряд чи хочеться зберігати. там... Ну, Ти будеш їх зберігати, але тобі треба якось по ним ну, тобі, швидко да, ітеруватися, Ти розумієш? І піднімати, да, піднімати і, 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 і розуміти, що це різні розподіли, умовно кажучи, що це різні, різні кластери даних. І от тут ФАІС може цілком підійти. Так, да, до речі, непогано. А, знаєш, що ще цікаво? От а, Коли у нас є якийсь а, трошки змінений розподіл, умовно взяти ту ж саму. А, Ті ж самі ЛМКи за цим uh, Reinforcement learning with human uh -huh. feedback на РХП. Uh -huh. Мені здається, я вже цей жарт розказував кругом. Про припиняти, коротше. З ним. Uh, так от, і ми ж по суті, коли даємо цей human feedback, ми ж якраз змінюємо розподіл даних, uh, на яких навчається модель. І ось тут питання: uh, Знаєш, коли в нас є uh, так от, -от uh, фактично uh, частково штучно. Змінений розподіл, яким чином нові дані будуть впливати на оцей наш, на те, як ми навчимо нову версію моделі. Чи нам треба залишати оцей датасет, який ми зібрали конкретно uh -huh. з human Feedback, як окрему частину тренувального піплайну? Додатково? Як окрему частину тренувального пайплайну. Ну, типу, нас лишається великий датасет, на якому ми тренуємо загалом, і потім ми, якби, в кінці дотреновуємо його уже конкретно а... під якийсь домен, під якусь під... задачу. Ну, та, та. ну, знову ж таки, тут. Мені здається, проблеми можуть бути суто технічні. Ну, тобто, чи готові ви зберігати цей великий датасет чи ні? Чи є у вас на це ресурс там, і бажання, чи, чи, чи немає. Якби з точки зору там. Повторюваності експериментів ну, треба зберігати. А раптом що, раптом не знаю. Там, треба буде по-іншому перетренувати, включаючи і сідання. Да, того... Я людина проста, я б зберігав би все, все, що валідно, і все, що можна. Да. знаєш, Ми тут колись спілкувалися з Михайлом Концовим. Mm -hmm. Який uh, займається аналітикою Ворлдбанку, він uh, казав, що uh, якщо так піде далі, то у нас закінчиться місце, де зберігати да? це правда, У це всіх правда. Дата, -центри. дата центри, все закінчиться, і uh, це ж. А потім Сел... Сем Альтман якраз там через тиждень сказав, що в нас скоро енергії не вистачить, для того От, щоб якраз це це... хотів про це сказати, <рес> що <рес> просто <рес> цікаво <рес> подивитися. Статистику, скільки от взагалі на дата центри йде ну, от, так, споживання ти, енергії. Знаєш, дедлоці, коротше, пам'ять закінчилася, енергія закінчилась. Всі сидять ну, так, при свічках. Так, так. Інференс ніякого. Це правда, це правда, це правда. Але, ну, взагалі, такі системи, от, адаптивні, здати дріфтом, це прямо, мені здається, перспективна історія для там, якихось досліджень, використання цього всього добра. Тому що, ну, по-перше, ви можете тримати, наприклад, там е спеціалізовані модельки, пул спеціалізованих моделюк, які можна швидко. Е Витягувати, коли вони потрібні. І так як ці модельки вони зачасту можуть бути менші, і відповідно рантайм е кращий, вони швидші. Тобто ви можете насправді оптимізувати кости. Звісно, у вас буде на підтримку підтримка такої більш складної от е історії. там, Ага, нам же ж треба зберігати якісь там додаткові дані там, для того, щоб от дома не відрізняти один від одного. І е це теж займає там якісь час і ресурси, але з іншого боку, це все може сильно окупитися. Окупитися, як мінімум, не знаю, user experience буде кращий, коли це швидше працює. Uh -huh. Тому це може бути перевагою. До речі, от інша цікава тема це от використання меля в моніторингу. Там є теж деякі цікаві роботи. От весь час хочу на своїх там ну там, спробувати їх вдома. Це використовувати мемель для предікшена performance-метрик для якихось, ну там, коли в тебе є вже якась натренована моделька, і ти хочеш взагалі на даних, на яких вона ніколи не, не тренувалася, не бачила, от мати іншу модельку, яка буде предіктити тобі, е, яка очікувана метрика якості може бути е, на от оцих нових даних твоєї таргет-моделі, як має поранено. Щоб б дріфт. Помічати до того, як він інший спосіб от, помічати дріфт, наприклад. який можна використовувати, він, мабуть, більш дорогий ніж просто якась кластеризація, але може бути більш, більш точним. В якійсь мірі. Я бачив там деякі статті на архіві по цій тематиці, і виглядає класно. І виглядає не як щось там, що взагалі. Не знаю, от ми написали, щоб просто було, щоб отримати личку, а є демки, які можна подивитися, і дійсно воно виглядає як історія, яка може працювати. Можливо, не для всіх задач, тому що все залежить від специфіки. Але, наприклад, для якихось там класифікацій там, чи детекшена цілком може працювати. Це насправді класна штука, яка може допомагати, от саме на рівні моніторингу, особливо коли ви випускаєте якийсь продукт і хочете зрозуміти, наприклад, як він у юзера працює в окремих юзерів. Адже це теж історія така складна. Зрозуміти, як працюватиме наш продукт вже на даних, які будуть іти від реальних юзерів, не на тому, що ми трейнали, і, там, наприклад, можливо, відфільтровували, можливо, балансували, можливо, не знаю. У нас там датасети специфічні. Наприклад, ми використовували там дані, там, не знаю. Там, з Африки, а будемо запускати це все добро, не знаю, на півночі, десь там, десь, десь сніжить багато. Але тут питання, чи допоможе тобі така предікшн модель. Ну, тобто, наскільки а... це хороша модель має бути для того, щоб запредіктити тобі правильні значення твоєї метрики, умовно. Тебе може не цікавити правильне значення, тебе може цікавити просто порядок. порядок. Тобто, там, наприклад, це все використовується як е, просінький паралель, паралельний класифікатор, який бере фічі від твоєї цільової моделі і пропускає їх через себе, і предик, предиктить метрику, умовно, як 5 класів. Mm. Погано, не дуже добре, нормально, добре, отлічно працює модель. Тобто можна mm. підійти просто до цього. Тобі це часто не потрібно насправді мати точну, точне значення твоєї метрики, якщо ти просто хочеш зрозуміти, що в тебе все добре або в тебе все погано. Ну, так, так, насправді, насправді є такі. Е... Ну, тобто ну, час... це, це цікава ідея, насправді. Технічно, ну, знаєш, як, як, як ресерчер, ти хочеш отримати прям суперточну модельку, да, але це іноді може бути оберіга інженірингом таким, бо по факту твоя продукт задача інша. Просто зрозуміти, чи все добре, чи все погано, чи все нормально, але вже треба там да -да -да. піднапрягтися. і там е, ви... Ти, ти потенційну проблему виявляєш. Да, вона може і не виникнути, а може і виникнути. Але ти вже до неї готовий, і там може бути не, не знаю, там, якийсь фалбек план по цьому всьому. Як це все добро от, похендлити біфорхенд? Це цікаво. Слухаю, це непогана ідея. Тобто, до я, до речі, не бачу. От, от в пейперах я бачив це часто, але як якийсь тул, я, я не, теж не зустрічав. Такого. Просто якийсь час, я, ну прям, не знаю, мені було цікаво, от, така подібна тема, і. ну, я десь рік в цю сторону не дивився, але до цього я там періодично поглядаю. І це цікаві історії, тому що вони, мені здається, от, можуть бути дуже корисні, бо вони вирішують часто от якісь такі е, передрелізні задачі і післярелізні задачі. от Зрозуміти, що в тебе все добре або погано. І порядок, наскільки в тебе все добре або погано. Ну, слухай, цікаво. Хоча, мені здається, це все таки якісь. Передрелізні, того що після релізу да, ти да, все-таки вже да. відтестував на тих даних, які є, або нові, або uh, ти, зібрав да, ти ві якось. відтестував, але ж, ну, ти ж не можеш, не знаю, там нескінченно репрезентативний сет сформувати. Ти ж ну, не розумієш, в яких умовах тебе може використовуватися там твоя модель. Десь це не принципово і неможливо насправді mm -hmm. використати не так, як це передбачено. Десь це можливо. Ну там, не знаю, всі ві-задачах. Тебе, там, не знаю, потік іде чи там набір картинок, і тобі можуть потенційно подати що завгодно, так? А, ти навіть не можеш це якось фільтрувати. І якщо, ну, і з текстом це важче, важко зробити, але з текстом ти там, там, не знаю, там, по ківордах можеш щось відібрати, по крайній мірі. Ну, там, не знаю, чат, GPT, попробуй вже картинку згенерувати, якусь, якщо там не знаю. Щось не надто коротше добре. Не любить такої. І це можна зробити а по зображенню, ну, тобі потрібна моделька, яка буде це все якось. Тобто тобі треба моделька, яка буде. Ти можеш використовувати чат-GPT для того, щоб моніторити, а? Чат-GPT? Так. Генерувати картинки по опису маєш на увазі, генерувати дані. Моніторити, робити предікшн для своєї моделі на основі нових даних. Тобі, правда, Дані доведеться в ChatGPT GPT закидувати, але це таке. Да-да-да, по голові не похвалять, <світую> не погладять. До речі, раз ми вже дійшли до цього до ЛЛМок. Uh -huh. Що ти скажеш про LLM Ops? Я тут можу пофантазувати, бо я. я... Сібічніх старої закалки. Якщо так пофантазувати, що тут може бути? По-перше, коли ми працюємо з текстами, це більш суб'єктивна історія, насправді, от в залежності від задачі. Тобто, от фактор суб'єктивізму, от що таке правильно розміщення дані, що таке неправильно розміщення дані, він є завжди, але мені здається, що в багатьох задачах саме от по НЛП вони проявляються найбільше. Е, ну, Наприклад, там не знаю, у вас є якась там. Якийсь текст, наскільки він гарно описує там, те чи інше явище, чи, наприклад, наскільки він якісно перекладений був, да, там, з однієї мови на іншу. Ну, да, там і... Метрика називається Bleu для якраз машин транслейшену. Ну, так, але. Ну, не, не, я, я, загалом я, я згоден з тезою, що суб'єктивізм. Просто мені розумі. доводилося, от з такими суб'єктивними задачами, у мене були саме задачі, і прямо без human in the loop обійтися важко. Для того, щоб от саме оцінити да, такі буває. Ну, власне, того в нас і з'являються методи, типу там, with human feedback, та? так? Того, так, що так, у нас так. людина якраз іде... Причому має бути не одна людина на семпл. Це в кращому випадку. Так. Ми знаємо, що так не завжди буває. Так не завжди буває, Тому... але тоді це не має сенсу особливо. Ну тобто, воно має сенс, але він мінімальний. Прям... Тобто, ти хочеш, умовно, прибрати цей суб'єктивізм, усередивши суб'єктивізм декількох експертів. І тоді ти можеш розуміти рівень, один з яких може бути модель. Mm -hmm. Один з яких може бути модель. Знаєш, це, ж новий uh, тренд. це може бути. бути. стараємося да, Мен, якісь... менше людей використовувати і більше моделей використовувати. да, Я бачив такі роботки. От, до речі, недавно вийшла якась нова стаття. Там, здається, от використовують Chat GPT-4 для евалюєшена. Ча GPT 3? 4. Ні, 4 для evaluation 3. Ага. Ну, можна, <свят> можна, так. Да. Це такий, не знаю, замкнений круг. Це вже, до речі, стара ж ідея про якраз те, щоб LLM as a judge. Але ну, тут так. питання в тому, наскільки ця елеміка типу, більш компетентна в цьому в цій задачі, ніж ну, твоя так. модель, яку ти робиш. Але я думаю, що останній рік це прям то <ріху> отримало поштовх. Там, за там, там все. багато зараз всього, але все одно, ну от, знаєш, якщо взяти там умовну задачу там якогось цього ентаймента для української, то. В тебе що, що, що GPT-з нею погано працює, що там Містраль погано працює, і в результаті в тебе все одно немає такого ніякого джаджа, який тобі е, видає ground truth. Тому... Ну так, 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 так. Але ну з LLM, е, Звісно, будуть питання: от, е, на рівні сториджа, збереження даних, да, того, що в тебе є текст, тобто там великий просір для. Скажімо, економії так, і організація Семестореджа. Головне тут, скажімо так, ми дані зберігаємо не просто, щоб зберігати, ми хочемо ними користуватися, і, наприклад, для тренувань. Нам треба доступ до них, щоб був швидкий. так. Але все одно можна там, мені здається, оптимізовувати. Ще таке питання з точки зору інфраструктури. Тому що ми це говоримо, сейчмейкер і детабрікс, це все класно. Але знаєш, коли в тебе є стартап, коли в тебе є невеличка там, продуктова uh -huh. компанія або велика навіть продуктова uh -huh. компанія, і якийсь там корпорація за Microsoft умовний, це все, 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 все міняє зазвичай. От, коли Дуже в тебе... да, от, Дуже як бути земльопсом, якраз з точки зору інфраструктури в таких варіантах? Ну, в першу чергу, те міняється в цьому процесі от, відношення до security даних, ми вже про це говорили, кучу раз згадували, але ну, це є від цього нікуди не подінешся. Тобто, якщо ти серйозна компанія, вже там корпорація, то, звісно, тебе буде більше ресурсів, більше даних і більша клієнтська база, відповідно, більший процент даних. Своїх клієнтів, ти пиш, ну, процент може бути той самий, але в абсолютних значеннях кількість даних буде більшою, і тобі треба все більше і більше думати про секюріті. Відповідно, це теж має свій вплив на інфраструктуру і на процеси. Коли ти стартап, ну, скоріш за все. Ну, даних тебе буде поменше. Давайте будемо чесними на стартап. Коли, коли ви стартап, ви менше думаєте незначно на порядки про security. Часто ви використовуєте там, не знаю, якісь аутсорс датасети і навіть про ліцензії не думаєте. Я вже колись, ні, ну про ліцензії не думається. Вже знаєш, 24 році це вже не ну, відомо. Зараз відом. так, але раніше я не вже... так давно це було так. Мен здається, не в якійсь серії про це розказував. Якось був в стартапі. Коли я туди прийшов, там було кілька чоловік всього і. Було два користувача для uh -huh. бази даних: один називався Рід, інший в <рес> Нормально, як два брата, два брата. А насправді питання ліцензії не знаю для стартапа. Воно теж, мені здається, не дуже важливе, бо по факту ваш стартап можна вважати як ресерч yeah, but... POC. де ви там. А хто тобі дасть потім інвестиції, якщо ти використовуєш модель, яка ти можеш отримати інвестиції на збір уже реальних даних. Якщо в тебе є демотехнологія, ну, ти ще на ній не заробляєш гроші. Розумієш? Питання виникає тоді, коли ти починаєш заробляти гроші, або, по крайній мірі, ти ще можеш бути навіть в мінусі, але ти вже по щось заробляєш. Так, і відповідно, от тут можна ще якось, по крайній мірі, маневрувати ліцензіями. Чим більше ти стаєш більшим, чим більше в тебе продуктів, тим більш важливе це питання, що, в принципі, нормально. Ну, і в принципі, в тебе і ресурси є на те, щоб вирішувати ці питання. Тому це менша проблема. Це перше. По-друге, мені здається, що тут важливо, що хоче конкретна компанія на кожному стижі. Ну, тобто, не знаю, коли ти стартап, ти хочеш перейти із не знаю, розряду виживших із вижити в жити. Так? І відповідно в тебе там свої якісь цілі, і ти можеш по-іншому будувати свою інфраструктуру. Для тебе не так важлива експлуатація, як те, щоб це працювало. Да? Якщо ти там, не знаю, відомий стартап, у тебе є інвестиції, ти можеш пожертвувати там, не знаю, operational cost для того, щоб викатити ти свій продукт, і це може мати сенс-захопити yeah, цей ринок, там, бути першим, в принципі, показати щось, щось робоче, да, fake it until you make it. Да, Як з, один із принципів. З, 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 зроби Напішці чатання. Так, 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 так. А, тобто, в тебе одні задачі. Коли ти вже стаєш продуктовою компанією, неважливо якого рівня, ти вже, скоріш за все, ну, заробляєш гроші, якісь там, якісь кошти. Так, і в тебе вже є клієнтська база, і ти вже починаєш ну, по-іншому будувати інфраструктуру. А, тобто, ти вже або ти будеш робити більше продуктів. Да, там і там, щоб заробляти більше, або будеш зменшувати operational cost, оптимізувати свою інфраструктуру, тобто працювати над там, не знаю, там, які машини ви використовуєте для інференсу, що ми використовуємо для сторежа, чи використовуємо якісь оптимізації, там ще фреймворки для оптимізації, і які зменшувати типи інст... базу на вихідні. Ну, так, так. Тобто постійно, постійно будеш от. Експериментувати, зменшувати operational costs. Це е, інша історія. Коли ти вже велика корпорація там Microsoft, е, тут є одна специфіка. Що, ну по-перше, уже коли ти настільки велика компанія, не обов'язково твій кожен проект має бути прибутковим. Є багато речей, Та, які ти але, робиш ради престижу, але з іншого боку, у тебе з'являються куча полісі, і всі, полісі, і всі це твої правда, проекти мають це відповідати правда. цим полісам. Це правда. Але тут є теж історія. Частково ми можемо навіть десь повернутися от до ситуації з стартапом, коли в нас є класний проєкт, який ми хочемо мати, тому що це наш імідж. Або це дуже перспективна технологія, яка вистрілить через 10 років чи через 5. І в нас вона вже буде, і ми в неї контриб'ютимо, і ми будемо якби. На перших смугах, там газет, умовно кажучи. Ну, там зовсім інший світ, як на це все дивляться. І Відповідно от, до інфраструктури, десь ми ну звісно, вони намагаються зменшити operational cost, але десь ради престижу можна вже і використовувати це все. добро. Скажімо так, це не сильно відрізняється. Насправді чи ми інвестуємо в там не знаю, в OpenAI, там десятки мільйонів доларів, тому що вони розробляють технологію, і не кожна із цих технологій поки mm -hmm. що зрозуміло до кінця, які використовувати і монетизувати. Те саме, окей, у нас є своя технологія, ми можемо її просто от якось відкрити. Хай ми будемо в нулі або навіть в мінусі, але при цьому це ну, наш престиж. І в цьому може бути великий позитив, бо це якби відкриття чогось, що хтось може інший додуматися, як використати. І для компанії це теж буде позитив. Як цю технологію використовувати, і в принципі заміряти цікавість, можливості і так далі. І так далі. Тому, ну і звісно, да, дата privacy тут появляється вже інтенсивно. Воно вже появляється серйозно на рівні просто продуктової компанії, але ну, коли ти виростаєш уже до там, не знаю, великої корпорації, там воно вже must have, ну, Скажімо, більшість полісі навколо цього і крутяться насправді. Не всі, але ну, суттєва частина. Як та, ми та, маємо особливо, от, та. саме хендлити дані, як ми маємо хендлити доступ, як ми маємо працювати із там, не знаю, з кодовою базою і так далі. І так далі, і так далі. Все воно сходиться до того, що давайте зробимо так, щоб у нас, може, у нас десь буде овер але ми будемо сейф в безпеці, і що у нас наскільки можемо, наскільки мінімізуємо всі ризики? Так, да, це буде якесь там. Сповільнення, але в цілому, воно окупається. Окупається. Ну, і в цілому, це в, ці... в інтересах користувачів, скажімо так. Бо. Ну, там, не знаю, 10 років тому назад, там, всім користувачам Фейсбука, там ще 15 було все одно, що з їхніми даними робляться, робляться, вони навіть не знали про це. Але ну, очевидно, що, господи, яке є розвивається самими мильними кроками, особливо останній там, рік, от, можна подивитися, я недавно бачив, не знаю, десь згенерований сорою відосик по Вархамеру, і там просто. На поверхаме, знаєш, це типу Круто виглядає. В, в, вигаданий світ. А коли вони тобі показують цей якийсь там дикий захід так, так, краще, так. ніж в фільмах з Клінта Міствудом, то ти такий О, так, і, це, і, да". ну, все розвивається прям дуже серйозно і. Ладно з, з Фейсбуком, знаєш, типу, мета нікуди не ділася, а mm -hmm. от користувачі Твіттера. Які твітили О. весь цей час, і тут їх купив Маск і тепер не ясно, що з їхніми даними. Оце вже питання. Там ціла історія. <світ> Окей, в нас залишився бліц. Який твій улюблений еміліос-тул? Емельопс. Купло мені почав подобатися, хоча я його довго не сприймав. Насправді, я ж уже ж, можна було зрозуміти, я любитель робити все своє. І, і того, якщо ви хочете, там, якщо там не знаю, треба щось потрейнити, то дайте мені просто інстанс, я все сам там налаштую під себе, але Куфлов прям топова штука. Мені він подобається. Ну, я б сказав, не скільки навіть сам Куфлов, а скільки сама ідея от Куфлов і подібних туризм. Мені дуже да. подобається коменти на форумі, що тільки. Версія 1,7 не працює, тому ставте 1.63.15, і там це все буде. Ну, так. Да. Одна із переваг, як на мене, от, це шейринг ресурсів ваших. Не знаю, коли у вас вже там, є декілька команд, і ну, інстансами там якимось працювати. 100%. Шейрити інстанси не так зручно, як скупфлоу, тому що у тебе просто є полмашини, і ви його використовуєте. 100%. Так, Да, от шейнг ресурсів він прям сама ідея от класна. Так, uh, да, є там свої мінуси, треба ще той пайплейн написати, але в принципі інструменти для його написання досить, досить зручні. Uh, єдине питання, що не знаю, коли ви пишете і кодову базу для пайплайна і сам пайплейн, де бажати це місцями не завжди зручно. Треба там, не знаю, докер забілдити, пушнути, це займає час і те там не знаю, якась одна бага. Знаю, пробілчик лишній зробив, і все в тебе впало, і знову 40 хвилин чекай, наприклад. Yeah, yeah. Але коли в тебе вже відпрацьована кодова база, ти можеш зробити пайплайн. Більше того, ти можеш його шейрити на інших. Насправді це дозволяє дуже гарно рекламувати свій тулінг. Бо якщо буває, там, не знаю, там в різних командах, там хтось любить TensorFlow, хтось на пайтерчі. Там пише, і так може історично просто Да? І коли в тебе, не знаю, прям є пайплайн, який ти там, не знаю, параметри підстави, кнопочку клікнув і все, і воно поїхало. Це прям продає твій тулінг. А, бо все одно є якісь нюанси. Доступ до там, якихось окремих моделей, наприклад, коли ви хай-левел фреймворки використовуєте. А, там, не знаю, На TensorFlow такий фреймворк відсутній, на PyTorch є, або навпаки. Uh, і там це написано з нуля самими, а тут це uh, ви використовуєте вже готовий, і там воно постійно апдейтиться, Тому не знаю. Коплов. Добре. А який твій улюблений ml алгоритм? ml алгоритм. Uh, мені подобається логістична регресія. Не знаю, чого. Чому? Назва класна. Ні, насправді, по великому рахунку, логістична регресія, вона чим зручна сама по собі це корисний алгоритм. По-друге, це ж, по факту, у тебе маленька нейрона мережа уже. Просто яка складається з одного нейрончика і функції активації сімойду. Дуже зручно студентам пояснювати, що це ж нейрона мережа. Коли ви вже доходите до нейронних мереж, вони навіть не зрозуміли, що вони ще десять пар тому назад її вивчили. Mm -hmm. Просто вона простенька, маленька. Окей. Улюблений СІ Сіді тут Дженкінс. Nice. Тут ми з тобою зійшлися. Найс, так. Дженкінс він простий, зручний, тому і давно вже працює перевірений. А які назви там не знаю, кілька метрик, які ти рекомендуєш завжди трекати? Продакшн. Дивися, тут я трошки розгорнутіше відповім. Немає такої метрики, тому що коли ти працюєш в продуктовій компанії, ти не працюєш в вакуумі. Preсіжен, ріколи, мапи це все круто, але в кінці кінців ти робиш продукт. І в тебе мають бути продакшн-метрики. Uh, які можуть бути важливі саме твоєму юзеру, ну, наприклад, кількість там фолсів якихось окремих. Да? І uh, ну, це там я часто там, розказую своїм студентам, наприклад, що метрики, ресерч метрики це важливо, але ви маєте завжди їх вміти мапити там, де це можливо, в якийсь продакшн uh -huh. uh, вимір, для того, щоб, uh, ну, скажімо. Високий Precision Recall це не завжди гарний satisfaction вашого кастомера. І навпаки. Не завжди гарний satisfaction вашого кастомера це високий Precision Recall. Іноді можна е, мати не сильно круту модельку з точки зору research metric, але класну для продакшена. Важливо, як ви її подасте, як з нею будуть взаємодіяти. Е, які інпути ви будете брати від юзера, і це може всі мінуси перекрити. Тому я тут стараюся бути завжди product oriented Ну, типа, Precision Recall уже нікого не здивує, да, і там якісь топові результати. Це все класно, коли ти пишеш пейпер і ти отримуєш, не знаю, там на одну соту більше, ніж сота до цього. Але. Класно, коли там користувачі задоволені твоїм продуктом, і для того, щоб це все оперативно трекати і розуміти, що важливо для твого кастомера, тобі треба продакшн метрики. Тому тут відповідь: от саме продакшн метрика, яка це вже залежить від продукту, від сценарію. Як ви будете що ви робите і для кого ви робите? І як це буде використовуватися? Я думаю, на цьому будемо завершувати. Наш час добігає кінця. Богдане, дякую за розмову. Мені було дуже цікаво, Я сподіваюся, вам також. Да, дякую, що, що запросили. Якщо вам подобається те, що ми знімаємо, ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте.